Шановні колеги, ми продовжуємо роботу і переходимо до досвіду університетської бібліотеки. І, зокрема, розглянемо джерела актуальної інформації університетської книгозбірні під час повномасштабного російського вторгнення в Україну. І я хочу представити нашого доповідача, пані Людмилу Лучку, кандидата історичних наук, директора наукової бібліотеки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Пані Людмило, будь ласка, надаємо вам слово. So, dear colleagues, and we are moving on to our next presentation. Sources of current information of the university library during the full-scale Russian invasion of Ukraine, presented by Ludmila Luchka, the director of scientific library, Oles Honchar at Dnipro National University. So, please, the floor is yours. Добрий день, шановні колеги. Мене чути? Так, вас добре чути, все гаразд. Я хочу подякувати організаторам і партнерам конференції за чудову можливість поспілкуватися і познайомитися з досвідом роботи як зарубіжних колег, так і українських колег саме з нагальних питань. І Hello, зараз. dear colleagues, and I would like to say thank you for my involvement into this conference, to say thank you to the organizers and to all the partners who shared their experience. Thank you so much. В умовах воєнного стану наукова бібліотека Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара продовжує працювати і надавати інформаційну підтримку освітньому процесу. До основних функцій наукової бібліотеки належить якісне задоволення різноманітних читацьких запитів студентів, аспірантів та професорсько-викладацького складу, використовуючи наші фонди та наші колекції. In the conditions of martial law, the Scientific Library of Oles Honchar National University continues working and providing informational support to the educational process. Among the main functions of Scientific Library, there are qualitative meet of different of different demands of the readers, the users, students, postgraduate students, and the teachers, the lecturers, using different collections and funds. Фонди належать до інформаційної системи, яка не є сталою, а постійно рухається, розвивається і оновлюється. Комплектування бібліотеки під час воєнного часу є проблематичним, епізодичним і неповним. Але досвід наукової бібліотеки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара свідчить про єдність бібліотечної спільноти та підтримку її на державному рівні. All the collections belong to our informational system, which is not stable but is constantly moving, developing, and implementing new things. The aspect of complectation of the library during the martial law is somewhat problematic, episodical, and not full. But the experience of our library gives evidence of the unity of library community and its support on the state level. За період 2022-2024 роки наукова бібліотека поповнилася примірниками новітньої наукової, навчальної та художньої літератури українською та іноземними мовами. За обліковими документами найбільш відсоток складають наукові видання. Друге місце посідають підручники та навчально-методична література. Within the last 2 years, our library was had new complication with such additions as scientific, educational. I would like to say that the great percentage of that new literature was scientific.
Вагомими за змістом і кількістю є академічні видання, які наукова бібліотека отримувала від 25 державних організацій. Я назву тільки деякі. Це Академперіодика, Наукова думка, Гельветика, Право України. 6 різногалузевих інститутів Національної академії наук України, Українського інституту національної пам'яті та Української бібліотечної асоціації. I would like to say that very valuable according to the its content and the quantity are academic editions. These editions our scientific library received with from state publishers, institutions and organizations. And now Ms. Ludmila just enumerated exactly these publications. У 2023 році наукова бібліотека отримала від Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського колекцію книг з історії українського мистецтва, етнографії та фольклористики. Ці дарунки отримані завдяки акції Національна академія наук України «Бібліотека». Видання є чудово оздобленими, ілюстративними, насиченими цікавими фактами, подіями і персоналістикою. Окрему увагу варто приділити сучасним енциклопедіям, довідникам, які виконують роль навігаторів у широкому інформаційному просторі України. Last year, our scientific library received from the Institute of Folklore Research. So our library received some editions concerning folklore and art and culture of Ukraine. And also I would like to mention some encyclopedic editions, which are very well organized, illustrated, and contain different facts. Фахові видання надходять до нашої бібліотеки від Національної бібліотеки України імені Вернадського. Серед них – наукові монографії з історії фондових колекцій, також каталоги видань і фахові збірники з історії та сучасного розвитку бібліотечної науки. Among the specialized editions which come to us, so these editions come to us from National Library, Vernadsky National Library of Ukraine, and among them are editions devoted to the history of modern library science, about collecting funds, about cataloging. Наша бібліотека була активним учасником заходів, присвячених 150-річчю наукового товариства імені Шевченка, місто Львів. І завдяки цьому ми отримали ґрунтовні видання. Це були історичні нариси та енциклопедія. Our library was an active participant of the event dedicated to 150 year of Shevchenko science community from Lviv, and due to that we received a lot of scientific editions. Актуальною у часі є добірка видань, отриманих від Всеукраїнської екологічної ліги і присвячених екологічним проблемам під час воєнних дій. Інформаційно насиченими є періодичні видання від Київського еколого-культурного центру, які активно використовуються, я підкреслюю, студентами біолого-екологічного факультету, студентами кафедри географії, саме під час проведення лекцій та практичних занять. A relevant one is the collection of editions which we received from the All Ukrainian Ecological League, and these editions are devoted to ecological issues during war actions. Also,
deep, very deeply, informationally deeply, are periodical editions from Kiev Ecological and Cultural Center. These editions are used by the students of biological and ecological faculty and the Department of Geography during lectures and seminars. Важливим джерелом поповнення фонду є книгообмін з колегами. Так, завдяки Одеському національному університету імені Мечникова, Київському національному університету імені Тараса Шевченка, Національному університету Львівська політехніка, Харківському національному університету імені Каразіна. Наукова бібліотека ДНУ ґрунтовно поповнила фонди періодичних видань. So a very important source of renewment of our collection is the book sharing due to Odessa National University, Lvivska Polytechnica University, Kiev National University, Taras Shevchenko Kiev National University. Our library has received many educational editions and periodical editions. Вісники та збірники наукових праць історико-філологічного змісту надійшли від Чернівецького національного університету, Прикарпатського національного університету імені Стефаника, Харківського педагогічного університету імені Сковороди, Київського національного університету будівництва та архітектури, Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка. From Chernobyl, Kharkiv, Прикарпаття, Чернігів, we received the above mentioned editions. Фонди краєзнавчих видань ми якісно поповнили завдяки підтримці Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки. And our funds concerning the study of local history were renewed thanks to the Dnipro regional library. Навчальна література як інструментарій для нових дисциплін надійшла від Київського національного університету, Харківського національного університету, Львівського національного університету та Українського державного університету науки і технологій, тобто сьогоднішніх організаторів конференції. The educational literature as the toolkit for new disciplines. We received this educational literature from Kiev National University, Kharkiv National University, Ukrainian State University of Science and Technologies. That means from the organizers of our today's conference. Університетська книгозбірня поповнилася і виданнями своєї альма-матер. Серед них певну кількість складають саме монографії професорсько-викладацького складу різних факультетів. Це ґрунтовні авторські і колективні монографії, які є корисними під час як навчального процесу, так і проведення наукових досліджень. So our university library was filled also with our own editions, which were represented by monographs of our lecturers and teachers, which were also important not only during lectures, but also for conducting research. Крім того, інформаційний ресурс нашої бібліотеки поповнився і виданнями з 10 власних і особистих бібліотек, які ми отримали від професорів ДНУ та видатних діячів міста. And also our collections were filled from 10 private libraries from the professors of our university and prominent citizens.
Цінними за змістом є збірники наукових праць, вісники, наукові журнали ДНУ, що входять до бази даних, наукометричних баз даних, Web of Science, Scopus та інших міжнародних баз даних. І ви бачите, це на слайді тільки деякі з них. So on this slide, you can see just not all of these specialized scientific journals of our university, which are included to international databases such as Scopus, Web of Science, and other. Для поглибленого вивчення історії рідного краю важливими є фонди краєзнавчих видань, дослідження яких за цей період активізувалось. Наукова бібліотека поповнилась ґрунтовними серійними виданнями з історії районів Дніпропетровщини, окремих населених пунктів та біографічними нарисами. For more improved learning of the history or of the local history, became important the collections of editions on local history and the research of such collections became very rapid during the last period, and our library was filled with substantial editions devoted to the history of some Dnipro districts and some editions on biography. На окрему увагу заслуговують фонди відділу іноземних видань, які за цей період поповнились колекціями книг. За проєктом «Незламні бібліотеки», з власних бібліотек випускників ДНУ та української діаспори. Особливо цінними за змістом стали щоквартальні випуски журналів від видавництва університету Джона Хопкінса, видавництва університету Пенсильванії, Українського конгресового комітету Америки, Національної психологічної асоціації психоаналізу. І я хочу зазначити, підкреслити, що саме ці журнали, вони стали дуже такими активними, актуальними джерелами під час підготовки студентами факультету журналістики своїх проєктів, медіапроєктів, пов'язаних з війною, з інформаційною безпекою та фейками. And I would like to draw your particular attention to the collections of the Department of Foreign Editions. And these collections were filled with new books due to the project Invincible Libraries, and also from private libraries, from graduates of our university, from the representatives of Ukrainian diasporas. And I would like also to mention and to emphasize that these editions were actively used by our students of the Faculty of Journalism while their researchers concerning propaganda and misinformation and disinformation war. Для читацького кола університету затребуваними є і фонди художньої літератури. У сучасних умовах підвищився інтерес до читання української літератури, творів українських письменників і світових письменників в українських перекладах. For the wide circle of readers of our university, of course, very relevant also are also editions on fiction. And in our present day, we have the raised interest to Ukrainian literature and also to Ukrainian translations. I mean, like some foreign writers in Ukrainian translations. Підтримка видавництв, друзів бібліотеки і шанувальників книги сприяють оновленню фонду, яким активно використовуються і користуються студенти різних факультетів і переміщені особи. Due to the active support of all who loves libraries and our publishers, our funds are constantly renewed and are in a great use to our students and to everyone. Серед колекцій художньої
відділу хочу звернути увагу на так звану австрійську бібліотеку, яку ми отримали у цьому році, і до якої увійшли твори австрійських та німецьких авторів у перекладі українською та англійською мовами. I would like also to pay attention to the so-called Austrian library, which we got this year. We among those are works of Austrian and German authors in Ukrainian and English translation. Кожне видання, отримане науковою бібліотекою, є актуальним, корисним і цікавим для певних читацьких категорій. Є роль бібліотеки саме у процесах поширення інформації про нові надходження. Зокрема, це створення бюлетеню нових надходжень, це проведення тематичних бібліографічних оглядів літератури, це презентації як цілих колекцій, так і окремих примірників, співпраця з деканатами факультетів, проведення лекцій і екскурсій зі студентами та створення тематичних переліків літератури для навчального процесу. Surely every edition which we received is relevant, useful, and interesting for different readers groups. And a very important role of the library in these processes is in dissemination of information about new editions. For example, the creation of leaflets of such new editions. Then thematical reviews, then presentations of these collections and separate editions, its cooperation with the head of departments of different faculties, its student excursions, and its the creation of thematic literature lists. Отже, під час воєнного стану в Україні поповнення фондів наукової бібліотеки є міцним підґрунтям якісного освітнього процесу та невід'ємною складовою культурно-освітнього розвитку міста. Незважаючи на фінансові труднощі, підтримка видавництв, закладів з книгорозповсюдження та приватних осіб є потужною, плідною і високо оціненою сучасними користувачами. І в заключенні я хочу подякувати усім, хто підтримує бібліотеку, за підтримку бібліотеки, тому що саме ви сприяєте створенню широкого інформаційного простору нашого університету. Дякую за увагу. So during the martial law in Ukraine, the renewal of collections of scientific library is the strong base for qualitative educational process. And despite all financial difficulties, we have the strong support of publishers, of private person, or just of singular persons with, and this support is really hugely evaluated. And for the end of my presentation, I would like to say thank you to all of those who support our library. And yes, just thank you so much. Дякую, пані Людмило. Колеги, можливо, є запитання, репліки, будь ласка, озвучуйте. Пані Людмило, дякуємо вам за таку насичену, актуальну доповідь. Дійсно, бібліотека університету – це такий надійний центр інформаційної підтримки і навчального процесу, і дослідницької діяльності, і актуальна колекція інформаційних ресурсів є базою для того, щоб забезпечувати процес навчання, процес досліджень. І дякуємо за те, що попри всі складні умови, попри всі виклики, ви робите все можливе для того, щоб наші здобувачі навчалися, наші науковці мали змогу досліджувати. Дякуємо.
Thank you so much, Ludmila, for your presentation. Dear colleagues, if you have any questions or comments, please put them in the chat or ask them in person. So, and Ludmila, thank you again for your such substantial presentation and mentioning all these issues. Of course, the university library is that potential and active base for fruitful research and the development of our students and graduates. Thank you so much.